Добрый вечер. Вы на телеканале Думская ТВ. Начинаем работать в прямом эфире в рамках «Вечера на Думской». Поговорим о самом главном. Прямо сейчас поговорим о политической осени, какая она будет, что следует ожидать, ну и как нам с вами готовиться. Оксана Сыроед, вице-спикер парламента. Приветствую вас, Оксана. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, традиционный в таких случаях вопрос, с какой целью приехали, хотя, ну, и народные депутаты у нас гости нередкие. Ну, вот, вы цього приїжджаєте разу довольно регулярно. Приводом було запрошення від Європейської бізнес-асоціації. Вони проводили тут форум, називається «Жіночі історії», говорили про лідерство, власне, як це бути жінкою-лідером і що для цього треба робити. Ну, але це привід, зрозуміло, причин є багато сюди приїжджати, і команда, яка працює з ними, поспілкуватися, і з вами поспілкуватися, мати можливість. Спасибо, що знаходите время, і вже не перший раз у нас. Так, з приємністю. Ну, пройшов цей форум уже, состоявся? Так, це був. Власне, це було сьогодні в першій половині дня. Було дуже, знаєте, було фантастичне товариство. Переважно були жінки, але були чоловіки. Я дуже тішилася, що чоловіки відважилися перейти на, ну, начебто жіночий форум. І були дуже гарні запитання були, і гарні були дуже думки. Ну, я думаю, я приблизно розумію, чому чоловіки прийшли. Мені самому цікаво. Я задаю вам вопрос, каково це – бути жінкою-лідером? Ви знаєте, я, напевно, це відчувала все життя, і в мене ніколи не було запитань, як це бути лідером. Так? Бо я ніколи не думала, що я не можу цього зробити. У мене в родині так складалося, що жінки були реалізовані. Так? І чоловіки їх в цьому підтримували. І через те, поки я не стала депутатом і мене не почали запитувати, як це бути жінкою-лідером, я навіть собі не думала, що в цьому є щось особливе. І вже потім зрозуміла, що, напевно, просто треба, ну, вірити в себе і любити світ довкола себе, любити те, що ти робиш. Ну, якось так. А от як в питанні відповідальності? Це, мабуть, велика відповідальність – бути лідером? Якщо казати про лідерство в принципі, не про жінку, так? Бо лідерство є однакове для чоловіків і жінок. Лідер – це не влада, лідер – це відповідальність. Тобто ти можеш бути лідером тільки тоді, коли ти готовий нести відповідальність за людей передовсім. І ще є дуже важлива річ, всі думають, що лідер – це той, хто біжить попереду. Насправді лідер – це той, хто дбає про останнього, так? Щоб от дійшов не лідер добіг, так? А щоб останній той, хто йде з лідером, щоб він був. По десятибальній системі поставте оціночку українському парламенту в отношенні відповідальності. Тому що, по суті, це всі лідери. Мені здається, що це неправильно казати про парламент, бо це є 400 депутатів. Ну, середня температура. Це не можна міряти середню температуру. Є люди в парламенті, які надзвичайно відповідальні, яким можна ставити, ну, якщо не 10, так, то 9 і 8, так, балів за те, що вони працюють. Є люди, які навіть не розуміють природу парламенту, які там не з'являються і не працюють. І такі, на жаль, таких є досить багато. І казати, що там середній бал буде низький, це знівелює роботу тих декількох, які насправді тягнуть на собі цей авторитет парламенту. Це правда, але це залежить від вибору людей. Так, ну, женщина-лідер – это не только ответственность, женщина-лидер, которая занимает такой высокий пост, как вы, тем более, однако, и очень много критики. И насколько вы к этой критике адекватно относитесь, спокойно, насколько она вас будоражит. И сразу же приведу пример последнего опроса, который социального опытывания, который звучал следующим образом. Каким є ваше ставлення до украинских политиков? Вы, наверное, видели, да, там… Нище. Ну и нужно отметить, что ваша фамилия из лидеров женщин, которые там присутствовали после Ульяны Супрун, у которой очень негативное, которое отношение было 46%, к вам 16%. Это одна из лидирующих позиций среди женщин по негативному отношению. Знову ж таки, по-перше, політик має бути свідомим того, що завжди будуть ті, хто будуть його підтримувати, і завжди будуть ті, хто не будуть його підтримувати. І більше того вам скажу, завжди буду мати різку оцінку людини, яка щось робить. Так? Бо той, хто нічого не робить, то він, ну, не буде мати, ну, є впізнаваність якась, ну, в принципі, нормально. Тому я вважаю, що, напевно, така критична оцінка –
Там була негативна і була зовсім негативна. От річ йде о зовсім негативній. Я не бачила опитування, тому ми говоримо про якісь абстрактні речі, і я не... Мені взагалі складно про це говорити. Це, чи є це опитування є, і так далі. Да, але якщо я роблю щось, так, я завжди буду мати спротив якоїсь частини людей. Коли останній раз вас критикували так прям р'яно, і вам це було дуже неприємно? Розкажіть. Ну чому неприємно? Я просто знаю, що це частина моєї роботи. Ну, ми готувалися до парламентського тижня, і це було нарада традиційна з головою Верховної Ради, лідерами фракції і чи представниками фракції, і обговорили порядок денний. І моя позиція, вона є... Я просто говорю те саме, що в ефірі, те саме говорю і людям, які, якщо це за закритими дверима. Я сказала, що той порядок денний, він не відповідає реальності як сьогоднішній українській. Так, і вас за це критикували? Ну, це викликає роздратування в колег, бо людям хочеться поговорити про... А давайте внесемо зміни до Конституції про те, що ми колись вступимо до НАТО, і це буде велика перемога. Я кажу, а може давайте розірвемо договір з Росією про спільне використання Азовського моря, яке Росія порушила? Бо це є реальність. Та? Оце треба сьогодні приймати, оце нагальне. І тут люди роблять вигляд, що вони цього не чують. Так? Бо до сьогоднішній день ми не маємо ні жодної реакції уряду чи президента стосовно Азовського моря. Ну, от такі історії. Лідер фракції «Самопомощь» Андрій Сітовий ровно неділю назад був в Одесі. Партії. Ровно неділю назад був в Одесі. От сьогодні ви в Одесі. Це з чим-то зв'язано? Ну, прийнято вважати, що от таким образом, іменно таким образом виглядить старт політичної кампанії в цілому. Ну, ви ж знаєте, і я думаю, що ваші телеглядачі знають, що ми насправді часто буваємо тут, і лідери фракції Олег Березюк, і я, це наша робота, робота депутатів – спілкуватися з людьми в різний спосіб. Лідер партії розпочав такий тур, який називається «Urban Talk», тобто для того, щоб з одного боку поділитися тим досвідом самоврядування, який в нього є унікальний, так, бо він зробив успішне місто. І з іншого боку подивитися так само, як виглядають різні міста, різні громади в Україні, як люди, про що люди думають, що вони переживають. І це є також нормально для лідера політичної сили. Якщо говорити о перспективах президентских выборов, парламентских выборов. Считаете ли вы, что осень это уже будет окончательным определителем того, кто идет, зачем идет, с кем идет, и вообще нужно ему это или нет, или он просто отводит внимание, как статист? Мы будем иметь очень тяжкие выборы, очень. Потому что, будет, по-перше, будет очень сильные спроби, чи намагання, чи зусилля оцього так званого олігархічного консенсусу, тобто тих людей, які контролюють сьогодні українську економіку, от, зберегти свій вплив при владі. Вони мали цю владу понад 20 років, і вони будуть намагатися це зберегти. Хто ці люди? Це бізнесмени великі? Це ті, кого ми називаємо олігархами. Насправді це люди, які контролюють монополії. Йдеться про газ, нафту, видобуток інших природних ресурсів. Йдеться про тих, хто фактично витягнули тоді джекпот великої приватизації, приватизувавши величезні підприємства і замкнувши певні промислові цикли, як металургія, добрива, мінеральні. Тобто, ви знаєте... З ними невозможно боротися. Невозможно боротися в законному ключі і якими-то другими рычагами на них воздействовать теж немає можливості. Я правильно розумію? Річ тим, що от, власне, і ця боротьба буде за це. Ми цього разу будемо мати... Я думаю, перший раз кандидатів, які будуть споза цього олігархічного консенсусу, хоча їх буде дуже мало. І я думаю, що якраз ті люди, які будуть споза олігархічного консенсусу, і це точно будуть кандидати від «Самопомочі», бо ми не маємо олігархічної залежності, не мали її ніколи, це від тих людей залежить, як, чи можна подолати систему. Тому що якщо прийде знов президент з олігархічного середовища, то він збереже цю систему. Сьогодні ми маємо президента-олігарха, так? Але може бути не сам олігарх, а його представник. Я в цій студії вже задавав питання, ще раз задам. А хто підтримує «Самопомощь»? Не бізнесмен, чи?
о которых ви говорите, всі, в тому числі. Самопоміч не підтримували олігархи і не підтримують олігархи. Ну, давайте чесно. Слово олігарха – це таке дуже абстрактне поняття. Ні, ну, воно не абстрактне. Я вам ще раз кажу, це дуже конкретні речі. Йдеться про тих людей, які володіють монополіями, які володіють критичною інфраструктурою в Україні. Це є, ще раз, облгази, обленерго, тобто, які контролюють Нафтогаз, та, які контролюють підприємства, які виробляють там металургії, промисловість. Так? Це те, що стосується теплоелектроенергії. Тобто, ми сьогодні тільки атомна енергія в нас ще не приватизована. Решта все приватизована. От є ті люди, які це все контролюють, це є олігархи. При цьому, які ще мають політичні сили, і при цьому мають медіа. Мають влияння ще в українській політиці. Ну, вони спочатку приватизували, а потім вони створили свій вплив в політиці, тому що їм треба захищати свої інтереси. Ті деньги, які отримує самопоміч від государства, ну, обов'язково положені, цих денег вистачає на передвиборну кампанію? Звичайно, ні. Тому що кампанія є набагато дорожчою, хоча ми навчилися жити дуже економно, тому що... Самопоміч? Так. Економно жити? Ну, ми від самого початку були скромні в наших якби витратах, але фактично, відколи ми прийшли в опозицію, то увага до нас з боку прокуратури, всіх органів правопорядку така була висока, що фактично навіть ті підприємці, які підтримували самопоміч, переказами на рахунок, у нас є публічні рахунки, куди гроші переказувалися, вони часто просто відмовлялися це робити в страсі за свій бізнес. Вони казали, якщо ми будемо світитися, що ми підтримуємо самопоміч, ми будемо мати проблеми. І саме завдяки от державному фінансуванню нам допомагає це виживати. І самопоміч – єдина політична сила, яка свої кошти з державного фінансування опускає до самого низу, тобто до рівня громади, району, міста. Да, вот об этом о местных еще советах обязательно поговорим. И еще один вопрос вдогонку. Анатолия Гриценко самопомощь будет поддерживать? Це має бути рішення політичної сили, і ну, я не можу за політичну силу вирішувати. Я можу тільки сказати, що особисто в мене є великі застереження стосовно того, наприклад, об'єднання з народним контролем. І, ну, тобто це важливо ж, коли ми кажемо про об'єднання, я знаю, що люди хочуть, щоб політичні сили об'єдналися. Але ми повинні об'єднуватися ну, не стільки з кимось, а за щось. Та? І мене, от, мене ну, ви підтримуєте ідеали? Ну, партійно підтримуєте ідеали Анатолія Гриценка як єдинолічного кандидата в президенти? Питання є цінностей політичної сили. Та, от у мене є великі застереження до, там, до деяких політичних сил, які приєднуються сьогодні до громадянської позиції. І тоді в мене питання є стосовно цінностей. Тобто я за те, щоб об'єднання відбувалося довкола цінностей. Бо, зрештою, людина дуже важлива, але працювати буде не одна людина, буде команда. Хто та команда, хто ці люди. Ну, коли буде партійне рішення, вже точно не можете поки сказати. Сьогодні я не готова казати, коли у вас буде остаточне рішення, але висунення кандидатів фактично розпочнеться формально лише у січні. І тоді, коли розпочинається офіційна кампанія. Все буде. О местных советах, что происходит? Мы задавали депутатам фракции «Самопомощь» в Одесском городском совете, что происходит с самой малочисленной фракцией в городском совете. Еще больше поводов задуматься на эту тему появилось после того, как лидер партии Андрей Седовой в этой студии сказал, что он не знает ни одного депутата Одесского городского совета от «Самопомощи», которых, я повторю, очень немного, на встречу с Андреем Садовым, ну, или не были приглашены, таких вот прям нюансов и тонкостей мы не знаем. Однако приходили те представители самопомощи, которые лично изъявили это желание. Например, Анны Поздняковой, лидера фракции в городском совете, ее не было. Это странно, когда приезжает лидер партии не так часто. Лидер я точно знаю, что она была поинформована. Она, насколько мне известно, она поведомила, что она будет відряджена. Але мені якось некоректно, напевно, це коментувати, бо я ще не говорила про це з Анною. Ну, хорошо, що ви знаєте вообще про то, як себе чувствує фракція в цьому городському совєті? Я знаю, що нашим фракціям у всіх міських радах
є дуже непросто. І ну, про імена це я вам відверто скажу. Це ми маємо десь понад 1000 міських ну, місцевих депутатів. І це не, напевно, не просто пам'ятати, особливо, якщо немає персональних контактів. Ну, просто але... розкол в партії, якісь проблеми, можливо... Чому розкол? Ви розумієте, що політична сила, ну, от ми будуємо політичну силу знизу. Ми шукали людей, коли йшли на місцеві вибори, чесно. Ми казали, ось ми такі. Якщо ви такі самі, приєднуйтеся до нас. Самопоміч не давала франшизи, Самопоміч не брала грошей за... по включення до списку там не і не мала ніяких домовленостей там комерційних, крім однієї домовленості. Ви маєте йти і працювати в інтересах того міста, яке вас обирає. Оце була єдина вимога. Не у всіх не всім фракціям це вдалося. Частина людей, які прийшли там у нас в різних містах, вони виявилося, що вони використали просто Самопоміч як паровозик. І зайшовши до місцевих рад, вони почали працювати з іншими. І в деяких містах ми фракції розпустили. В деяких містах... Ну, от, на грані розпуска в Одеському краєвому совєті фракції, мені про це, все хорошо. Мені про це невідомо. Взагалі про таку кризу, яка би мала призвести до розпуску. Ну, от є дві процедури, да, це от когда добровольно депутат складає мандати в Одеському городському совєті, вашій фракції теж був такий прецедент, це Олександр Барняков, возможно, знаєте. Є така процедура, як відзив депутатів на місцевому рівні, це зараз відбувається в Чорноморську. Вообще, що за ситуація, коли, в общем-то, зібрані підписи у населення, як ви в цілому відноситесь к этой процедурі, були ли такі прецеденти у Самопомощі? Є в нас такі прецеденти також. Ми, є низка, тобто в різних регіонах, і от нещодавно якраз була завершена процедура збору підписів і перевірки в територіальних виборчих комісіях в Полтавській, здається, області і в Сумській області. Кілька депутатів були відкликані місцевих. І ми буквально два тижні назад ми мали з'їзд, під час якого ми прийняли рішення про те, щоб підтвердити, дати згоду на відкликання цих депутатів у зв'язку от зі збором підписів з народною ініціативою. І це, напевно, нормально, хоча процедура є дуже складна, так, і її складно дотриматися. На якому рівні взагалі її потрібно осуществляти, от в чому вопрос? На місцевому все-таки? Місцевий, що... так. Тобто... А зараз же це інакше відбувається? Ні, на місцевому. Тобто і процедура сьогодні яка? Якщо люди вважають, що депутат не гід... ну, людина не гідна посади депутата, вони ініціюють збір підписів за відкликання. Якщо цих підписів є достатньо, то тоді ці підписи скеровуються до територіальної виборчої комісії, яка перевіряє достовірність даних, які там зібрані. І передає своє рішення на керівний орган політичної сили. І керівний орган політичної сили повинен дати згоду на відкликання. Ось приблизно така процедура. Ми завершили цикл по кількох людях в Самопомочі. Я вважаю, що треба тут працювати з людьми, тому що якщо люди на місцях мають ті відчуття, значить треба підтримувати ініціативу людей. Тим більше, коли, ну, принаймні в нашому випадку, це було підставне оце відкликання. Ну, опять же, якщо повертатися к этому конкретному случаю в Чорноморську, там якраз ці голоса і собрані по депутатам від опозиційного блоку. Тим не менше, сам процес відзиву ще не осуществлен. От мені здається, що в Чорноморську якраз ситуація така, що політична сила не готова, так? Політична сила, від якої були ті депутати обрані, не готова підтримати ініціативу людей. Так, бо сама сила і ту ініціативу видвигала, я так розумію. Разве ні? Ну, я не можу вам точно сказати, але наскільки мені відомо, то були зібрані голоси, були зібрані підписи про відкликання. А тепер от керівний орган політичної сили не хоче підтримати цю ініціативу людей. Чому? В чому причина? Ну, мені здається, що головна причина в тому, що на місцях в більшості політичних сил продається так звана франшиза. Так? Тобто з людьми домовилися, що от
ви нам даєте якісь там вигоди або кошти і можете під нашим брендом заходити до місцевої ради. І фактично політична сила в такий спосіб відповідальність свою знімає за тих людей, які є внизу. І того, цей все-таки процес має осуществлятися на місцевому рівні. Так, ні. Отзива. А кінцеве рішення має ухвалювати керівний орган політичної сили. Так, да, але це государственний, це не місцевий. Ну так, це має бути політичний. Тому що, чому це має бути національний? Тому що національний орган затверджує їх висунення. Розумієте, якщо з'їзд затверджує висунення тих людей в кандидати, то з'їзд тільки може сказати, що ми їх остаточно відкликаємо. Ну, чому ми відомо? О тому, що оттуда, неважно, будь це Київ, або другой город, якщо будуть приймати рішення не в Чорноморську, то вони не будуть бачити повної картини. Вони будуть цю картину себе виображати із тої декларації, яку отримали, ну, предположимо, в даному випадку, з міста Чорноморська. Вот написали и говорят, пожалуйста, нам нужно отозвать этого и этого депутата. И объяснили причины. И они по бумаге определяют, нужно или нет. И они последний орган, который говорит. Немає да. З цим проблем. От ми погоджували відкликання депутата в Глухові. Які проблеми? Ну то покликали людей, тобто наших людей, самопомощі з Глухова. Запитали, поговорили з ними, вони розказали, яка ситуація. Якщо це є наші люди, ми їм довіряємо. Є ще голова, наприклад, обласного осередку. Поговорили з ним. Самі поїхали на місце, так, дослідили. Так, там в рішенні повинно отримати точку окончательну. Ну, казалось. Ще раз поясню вам. Якщо є з'їзд, який висуває, то тільки з'їзд може ухвалити те рішення про відкликання. Але немає проблем. Так, виглядає не з'їзд, а глави територіальних організацій. Висуває, ухвалює навіть на вибори в територіальні громади, затверджує, кандидатів затверджує з'їзд партії. На ваш взгляд, сюди децентралізація не дійшла? Или, в принципе, она должна быть ограничена вот в таком порядке, как есть, статус сохраним? Я би казала, що може бути децентралізація в цьому випадку, але треба розуміти, тоді треба встановити набагато більшу відповідальність політичних сил. Сьогодні нас немає фактично політичних сил. Ви переживаєте за саботаж і зговор, який можна осуществити, условно говоря, не виходя із міста? Я просто бачу проблеми навіть ті, з якими стикається самопоміч. Та? Тобто, коли люди, прийшовши в міську, до місцеву владу, та? Вони мають великі спокуси і не всі готові ним триматися. Поки немає нашої політичної культури формувати політичні сили самі. Так? Це дуже складно. І відповідальність політичних сил. Ну не може, так, нас 300 політичних партій, ну про що ми говоримо? Це бренди, які продаються сьогодні купити. От недавно один знайомий приходить і каже, у мене є бренд, вам не треба купити. Може, вам треба на вибори ще один бренд. А нам не треба купити, бо ми своє чесно будуємо. Але це така ситуація. Щоб уже закінчити з Чорноморським, я так розумію, що ви знайомі з тою ситуацією політичною, яка там відбувається. Ну, наверняка, хорошо знаєте, хто такий Валерій Хмельнюк. Дайте оцінку його роботи і як ви вважаєте, ну, в сучасному світі, в Україні, займати должность мера на протязі більше, ніж 20 років. Це нормально чи все-таки було б неплохо мінятися? Це питання є до людей, які його обирають. Я можу по-різному ставитися до людини, але ну, історія знає різні випадки. Є дуже якісні депутати чи мери, які працювали десятиліттями. А є ті, які були неякісні і також залишалися десятиліттями. Але якщо неякісні залишаються десятиліттями на своїх посадах, то питання до людей, чому вони за них голосують? Чому? І тільки люди можуть це змінити. Це є виборна посада. Вона не призначена. Це треба працювати з людьми, пояснювати людям, запитувати їх, що вони хочуть від міста. Якщо їх влаштовує те, що є в місті, то яким чином це можна змінити? Або варіант – це шукати більш якісних людей і конкурувати, і показати місту. Подивіться, це є якісна людина. Вона готова для вас зробити те, що вже не здатні робити люди. Є молоді політики в Чорноморському городському совєті, які могли би попробувати себе достатньо успішно на должності мера Чорноморська? Ну, я переконана, що є. Я точно знаю
представників від «Самопомочі», які готові це робити. Угу. І я сподіваюся, що на наступних виборах вони будуть конкурувати за цю посаду, тому що ці люди точно можуть зробити для міста набагато більше. І якраз тут в мене, якраз в Чорноморську, за людей «Самопомочі» я спокійна і готова за них спокійна? В Одесі, я думаю, що є проблеми росту. Питання, як ми їх перейдемо. Тобто, перейдемо і ми їх сильнішими, і дуже мені цього хочеться, от, щоб, власне, ми їх прожили і стали сильнішими. А від того, що є напруга, вона, ну, часом напруга є корисна, і вона дозволяє рости. Общались з Геннадієм Трухановим, з мером міста, сьогодні, чи взагалі в якийсь із візитів в Одесу? Я не, чесно кажучи, не відчуваю в цьому потреби, якщо вам відверто сказати, так? Хороший ответ. Еще один скандал, который последний, точнее, скандал, связанный с вашим именем, это декларация, что там нашли у вас машину какую-то лишнюю. Буквально небольшой комментарий по этому поводу. Это что ж скандал? Это была новина от НАЗК, яка, ну, також виглядає дуже дивно, і машин у мене зайвих немає, у мене була одна. Ну, у вас дві служебні, які 24 години в сутки з вами, правильно? Ну, це не мої машини. Да, та, служебні. То це машини, у мене одна машина Suzuki Grand Vitara, яка з 2006 року випуску, і я її задекларувала, написавши вартість, яку вона, скільки вона коштувала на день, коли я її отримала у власність. Бо там так на декларації запитує, скільки коштувала машина на день, коли ви її отримали у власність. Я написала суму. Але я її отримала через біржову угоду, які діяли до 2010 року. Біржові угоди, в них могла бути написана будь-яка сума, та, за яку, там так і написано, це не вартість машини, а продавець продає, а покупець купляє її за таку-то суму. Сума була символічна, тому що я її отримала внаслідок розлучення зі своїм цивільним чоловіком. Тобто це була моя машина, вона відійшла мені у власність через біржову угоду. І я написала вартість машини, а не вартість біржової угоди. І що відповідно так, пояснили? Так, цю різницю знайшли, да, і ну, так, призвали вас к ответу. Ні, на що ви сказали, що дуже странно, що тепер мені придеться слідити за тими, хто должен говорити о чесності і показувати там чесність. Ну, по-перше, це взагалі 2008 рік, це не підпадає під оцінку декларування. НАЗК також там НАЗК показали, що там не вистачає 6 земельних участків декларації, які ви не внесли. Це взагалі, я вважаю, що це є просто повністю безвідповідальність НАЗК, тому що я вступила в спадщину 29 грудня 2016 року внаслідок смерті моєї мами. І я отримала 6, здається, земельних ділянок і будинок в спадщину. Є 10 днів для того, щоб внести суттєві зміни до інформації про суттєві зміни. І оскільки декларація не пропускала цієї інформації, ну, тобто вона не вносилася фізично, тим більше, що це був новорічний період, я звернулася до НАЗК офіційно з проханням дати роз'яснення або допомогти мені внести цю інформацію. А НАЗК мені написало відписку, не давши, надавши мені допомоги. А тепер маніпулюють. А тепер намагаються людям подати цю інформацію, що я приходила. А зачем це НАЗК? Вони показують таким образом свою роботу? Или вам, ну, мені, складно сказати, мені складно сказати. По-перше, це ну, якийсь, вже певна є система в тому, що крім, ну, якби депутатів «Самопомочі», майже нікого не потрапляє в той список. Тобто ви, в мене таке відчуття, що всі решта геніально впоралися. Там ні помилок немає, ні описок, так, ні неточностей. От, і, ну, таке от дуже вибіркове таке переслідування. Це політичний інструмент? Думаю, що так. Мені від того сумно, тому що я впевнена, що я ж знаю, я бачу людей, з якими я сиджу, наприклад, в одному залі. Я впевнена, що там є особи, які достойні набагато більшої уваги, ніж я. Ну, от скоро ви з ними будете в одному залі сидіти зовсім. Скоро закінчаться канікули. Чого ви чекаєте від нового політичного сезону? Які важливі, ви вже точно розумієте, законопроекти будуть розглянуті?
Я би казала не про законопроекти. Я, чесно кажучи, дуже переживаю, бо спостерігаю фактичне повернення, ну, верніше, навіть не повернення, бо Росія зберігала свій великий контроль над Україною і впродовж останніх 4 років. Але я дивлюся, як цей російський вплив піднімається і отримує свою, ну, якби, як сказати, легітимацію та освячення. І це є внаслідок того, що ніхто не був покараний. Ніхто не був покараний. Тобто люди, які призвели до війни, сьогодні спокійно сидять в парламенті. Страшні, вони говорять страшні речі. Вони говорять страшні речі про Україну, особливо, коли це не публічно. Якщо публічно, вони там начебто про людей дбають. А коли вони кажуть, треба розрушити важкі, розумієте? Ви о Надежді Савченко говорите? Ні, я кажу про депутата, про депутатів від Опоблоку, які... То конкретно, якщо вже ми говоримо об этом. Це було, до речі, це було в той момент, коли йшло обговорення Томасу, і один з депутатів від Народного фронту, він виступав і казав про те, що нарешті церква повернеться до міста, в якому вона була народжена, до Києва. І, ну, пам'ятаєте, Опоблок блокував трибуну, і от один з депутатів сказав, ваш Київ треба розрушити. Я думаю, що це треба поставити питання це депутатам від Опоблоку. Вони всі стояли от там рядочком, вони всі це чули. Ну, вот эти вас вопросы интересуют. В одном из интервью вы как-то сказали, что мало на что влияет ваша должность и пост вице-спикера. Тенденция сохранилась или все-таки вы немного преуменьшили собственную значимость? Вы знаете, мені вистачає статусу народного депутата, тому що депутат – це насправді дуже великий статус. Якщо депутат хоче працювати і працювати з людьми, особливо якщо він представляє нормальну політичну силу, він може зробити дуже багато. Посада віце-спікера – це ж не посада керівника, це посада модератора процесу. І, звичайно, що якби було партнерство, якби порядок денний формувався в парламенті, то можливостей впливати було б набагато більше. Але все одно це не так важливо. Набагато важливіше виконувати цю функцію представництва. І, ну, а це означає бути з людьми, знати, що відбувається, ініціювати рішення, або щось допомагати щось зробити, або не давати щось зробити. Часом і те важливо. На канікулах чим займалися? Останній вопрос. Останній місяць пропрацювала зі своєю міською партійною організацією. Я очолюю Київську міську партійну організацію. Після пленарного періоду поїхала на тиждень у відпустку і повернулася. І місяць вже... Працюю там, готуючись до наступного передвиборчого сезону. Успехов вам. Сил вам. Спасибо большое. Оксана Сироїд, віце-спікер парламенту, була у нас в гостях. Прерываемся на выпуск новостей. После новостей вернемся.